Мій співрозмовник Володимир Кузьмінський, засновник громадського об'єднання «Одріївці. Історична спадщина Поділля». Він займається тим, що хоче відновити і реставрувати палац Лозинський, що у селі Одріївці на Хмельниччині. Я вас вітаю. Доброго дня. Отож, чим саме цінний палац для мешканців села і громади, і чому саме ви вирішили ним зайнятися? Що він такого особливого собі несе? Він особливий тим, що подібних немає, а для громади він приносив би користь, туристична би була ціль цього маєтку, більш, може би, було для людей робочих місць і взагалі для наступних поколінь наших було би що зберегти і показати людям, туристам і так далі. Можливо, розкажете таку невеличку історичну довідку, коли саме він з'явився, ну, що він будувався, що в ньому такого так, цікавого? Це, виходить, 1840 рік будівля починалася будуватися паном Лозинським. Будувалася вона з місцевої глини, які тут було вдосталь. Випікали кирпіч, також черепицю. І зусиллями 180 працівників кріпосних будувався цей будинок під наглядом майстра. Потім в 1859 році цей будинок перейшов до його племінника Дмуховського, в якого було 6 дочок. А коли родився в нього син, то він вирішив прибудувати 2 башні до цього будинку. Таке прибудував, ми їх бачимо, така історична довідка про нього є. А загалом, я так розумію, та глина, яка тут видобувалася, то з неї тут же був якийсь завод, з якого робили спеціальні, де випікали кирпіч, також будували на основі, казали так, яєчних білків, робили розтвор і так і будували. Взагалом, що от збереження саме цього палацу може дати для жителів села? Розвиток туризму, розвиток взагалі села. Може бути таке, що збільшення населення, а також можна зробити, Маліївці від нас знаходяться, якщо ви знаєте, 18 кілометрів, можна зробити тур одного дня, тобто об'єднавши Маліївці, Підлісний Мукарів, Удріївці, також Тинна, тут недалеко від нас, теж там є похований адмірал Десау, і це все можна об'єднати в один туристичний день. А от крім цього палацу, що ще тут є такого цікавого, що варто би було показати? Це тільки один палац на цій території чи ще щось є? Є ще будівля клубу, де раніше була каретна і возарня панська, потім є приміщення, теж була школа, але перед тим була конюшня, теж воно збережене, але вже не є конюшнею, звісно. І також є панська криниця, яку називають з давніх часів, яка відновлена вже, і там присутня вода, коли не було води в селі, то люди брали там воду, вона є тут, недалеко, в гарному стані. Чому саме Одріївці? Ви тут... Я родився тут, ходив тут в цю школу. Багато людей наших і допомагають фінансово, і перші рази приходили, допомагали щось робити. Але фінансово допомагали більше, тому що люди знаходяться по всій Україні і навіть за кордоном, то потрошки допомагали. Тобто це, я так розумію, вас прийшло тут дитинство і ви так вирішили? Нас прийшло дитинство і є люди допомагають, що вони приїжджали сюди на канікули, приїжджали до бабушок і дідушок, але вони потрошки допомагають і стараються теж. Тобто воно їм теж? Теж, до душі, тому що всі ми росли разом тут, літом віддихали і так далі. В такому стані будівля вона як давно? Після революції тут була школа. Весь час до 70-го року була 10-річна школа. І кожен рік до 86-го року був спортивний лагер Хмельницького. Школа була в чудовому стані, але її закрили. Точно не можу сказати, який рік, бо не пам'ятаю. Ну, хай буде 15 років. І так нею ніхто не займається, і вона от привела до такого стану. Тобто, розумію, не знайшли їй більше застосування? Так, на той час не знайшли застосування і не знали, що з нею зробити. І воно приводить, якщо ніхто не дивиться, то воно приведе до такого, а потім ще й до гіршого. Що там всередині? Всередині є великий зал, просторий, дуже хороший. Далі в цокольному етажі є, мені здається, що то були винні погреба. Потім там є місце, де був погреб на продукти з виходом всередину іменно цього будинку. Для екскурсії це дуже інтересно, дуже хорошо. І цокольний етаж зберігся так, більш-менш в такому нормальному стані. Плюс тут йде так, що 2 етажа, етаж і потім знову 2. Є з правої сторони 2 башні від нас. Одна з них завалилась, це дуже погано, бо був пожар, і тушили, і вода його розрушила. І я так думаю, що був вихід наверх на башні, і вони були смотровими. Ви вирішили зайнятися власне збереженням. Що наразі ви вже зробили?
зробили, що ще потрібно зробити? Ми почали прибирати територію, бо тут не було видно навіть цього палацу. То ми прибирали декілька разів територію і поновили. А наразі думаємо, треба підготовити документи, щоб передали цю територію громадській організації. Треба зібрати кошти для цього і подати на селищну раду клопотання, щоб виділили нам цей маєток разом з територією. І потім приступити до відновлення. По-перше, треба його замінити кришу, тому що вона дуже в тяжкому стані. А як воно буде зроблено, криша, то вже будинок буде збережений точно. Яка приблизно сума необхідна для таких от найперших дій? Для найперших дій нам потрібно зібрати 10 тисяч гривень на документи, щоб подати на селищну раду, щоб передали цю територію громадській організації. А на якому етапі зараз знаходитесь? Хто взагалі допомагає? Чи збираємо кошти своєю організацією, почали збирати кошти своєю організацією. Приїжджають волонтери з Кам'янець-Подільського, Смельницького та взагалі з усієї України допомагали тут зачищати, розчищати це місце. Далі будемо також займатися цим. А взагалі, як місцеві жителі сприйняли вашу таку ідею? Чи є ті, хто вас підтримує? Є ті, що підтримують, є ті, що не підтримують, є такі, що їм все рівно. Що ну, тут що буде, кажуть? Думають по-різному люди. Кажуть, що я для себе це роблю. А місцева влада як до цього ставиться? Місцева влада на чолі з головою ОТГ Камінським не проти, щоб це передати нам і щоб ми займалися цією будівлею. Того, що якщо ніхто не буде нею займатися, то ще пару років її не буде взагалі. А якесь обстеження вже робили будівлі? Ні, чи ніхто ще нічого не робив. Так, самі дивилися, приїжджали деякі люди. Но конкретно такого обстеження, що робити, з чого починати, то такого ще не було. Як саме ви бачите от це збереження? Чи плануєте зберегти всю будівлю? Чи, можливо, якусь її частину? Ні, тільки всю будівлю і не одну, а всі збережемо будівлі. І зробимо парк, щоб був красивий. Старі дерева, які тут є, дуже великі релікти, вони залишаться. Ми можемо поєднати старий парк з новим, щоб де дуже інтересно все зроблено. Ну, в планах є, в голові є, але треба це зробити. А загалом це велика територія займається? Приблизно 6 гектарів території цього всього садка з горком, ну, все разом, десь приблизно 6 гектарів. А в якому стані? Дуже в занедбаному стані. Тобто треба працювати? Треба працювати і працювати, приложити багато сил, часу. Ну, будемо старатися. Ви з кимось ще співпрацюєте? Якісь організації вам допомагають? Так, ми співпрацюємо з Маліївцями. Малівецька спадщина дає. Анастасія Донець – директор Малівецького історичного обласного музею. І разом з волонтерами так і почали, так і співпрацюємо. Тобто у вас вже якісь певні напрацювання є і ви хочете їх розвивати? Так, ми... Приклад, відновити цю будівлю я не знав як, аж поки не побачив, як це робиться в Маліївцях, і потім подумав собі, що ми можемо зробити також. Де ви шукаєте джерела фінансування, яким чином? На добровільних основах люди допомагають грошима, також ми самі, наша організація, скидаємось грошима, і також люди, які їм не байдуже до об'єкту, скидаються і на паливо, на все, що треба для цього маєтку, щоб його зберегти, тако на мінімальних, на початках. Все люди, ніхто такого нам ще не допомагає, самі. А загалом, яка у вас ідея, мета і які плани, що от ви бачите в майбутньому? Вдасться вам, не вдасться і які перспективи? Я думаю, що вдасться, якщо все, ну, повинно вдатися, тому що ми робимо для того, щоб це вийшло. Що в майбутньому було би тут історико-культурно-реабілітаційний центр, був би непоганий, тому що дуже природа гарна і тихо, можна зробити і хостел, і гостиницю, і, ну, таке, щоб люди приїжджали, віддихали. На території є два невеличкі ставка, це все можна організувати, можна посадити тут виноград, є хороше місце. Проводити всякі фестивалі можна тут, концерти різні. От такого плану можна тут, хочеться зробити. Я так розумію, це ваш перший проєкт. Якщо так, цей проєкт вдасться, все буде нормально, чи плануєте щось? Якщо цей проєкт вдасться, де здоров'я і миру, то плануємо далі. А що саме, якщо на секрет? Ще не думали точно, над яким проєктом працювати будемо, але це буде перший, а там буде видно. Я вам дякую за розмову. І вам дякую.